Панове, привіт! Якщо ви не збирали це СБЧ, то майте на увазі, що дуже скоро воно зникне, тому що на збірку давали всього лише 24 години, і якщо не помиляюсь, то конкретно о 22:00 воно пропаде. А якщо збирали, то напишіть у коментарях, як він вам. Головний герой сьогоднішнього випуску – Алан Сен-Максимен версії флешбек, і до нього, по ходу справи, я підібрав ще одного прикольного, добре знайомого вам француза. Завтра в італійській серії А відбудеться дуже серйозний поєдинок. Титуловані команди і лідери зараз в турнірній таблиці зійдуться в очному протистоянні – Ювентус проти Інтера. Якщо у вас є прогноз на цей або якийсь із інших поєдинків, то до ваших послуг Favbet. А посилання у закріпленому коментарі під відео принесе дуже приємний бонус для нових користувачів. Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet. Ой, всього лише одинички, серйозно. Для мене то так перспективно виглядало. То що ви кажете, щоб я виходив з Канте на поле отако? Отако безстрашно? Ще й клос там з хімією сумнівною. Максимон. Четвертий рейтинг, третій рейтинг. Вірю, що то не обмане. Є таке. О, зараз ще тут в якомусь маленькому електруму пакетику як випаде якась лялька. Кіліні, ось вам і лялька. Алан Сен-Максимен. Коли ви останнє бачили таку карту, щоб от могли зібрати всі, вона просто тут майже дарує 84-й і 3-й рейтинг. Ой-ой-ой, який дизайн. Але ж то треба, бляха, з Ньюкасла піти, з Ліги Чемпіонів піти. І в Саудівську Аравію. 5 на фінтах, 4 на неробочий. Справа зліва може грати. Чемпіонат Рошен. Сила удару 90, фінішинг 79. Лупити буде, але чи влучати питаннячко. Дриблінг цікавий. Ну я йому дам Хантера, щоб він біг 99, напевно. Золотий, Трікстер, Флеєр, технічний і квікстеп. Як у мого Вінісіуса, але у мого Вінісі золотий. Ну, для флангу він має бути розривним. Зараз поглянемо. І Канте загнати в еволюцію. Яким він може стати 88-м? Фантастичним. А що треба зробити? Виграти один матч. Так. Ага, і зіграти сухий матч. І тут виграти з різницею 2 м'ячі. Ми це зробимо. Ми йдемо грати з майже рарним Канте одразу в Ultimate Team Champions. Так. Канте, зараз зробимо з тебе справжнісінького флешбека Team of the Year. Нагадаю, що у мене на рахунку майже 2 мільйони монет. Але я граю з 86-м Канте. З Данком. З щойно зібраним народним Максименом, з Клосом. Ми граємо по-народному. Ван Дейк Кінг, Балак, і теж Канте проти мене грає, дивися, і в нього теж є Максимен. Що суперник, фінтить щось? Ні, він не фінтить, він просто собі зібрав Максимена і лівим стіком за нього гойдається. Добре, я думаю, що це буде кліншит для Канте без замін в цьому матчі. Скріньте. Канте ще асист зараз дасть. Нормальний він на м'ячі. Клос, добре. Слухайте, а чого Канте в мене грає, ніби він правий вінгер? Що це за дурня? А Максимен в центрі? Не розумію. Канте асист. Сон. Сон. Канте дає асист! 1-0. А можна мені замінити завдання замість сухого матчу на асист для Канте? Погляньте, в мене щось зламалося. В мене Максимен опорник. Як так? А, я ж схему поміняв. Бляха. Все нормально. І Сональдо 2-0, чудово! Я зараз візьму паузу, щоб поміняти гравців, а суперник подумає, що я щось токсичне роблю. У мене Бензема вінер. Приколи. Дуже добре. Ого, який зараз був мув від Максимена. Бачили, як його модельку технічно погойдало? Максимен. Максі. Та. Не сміши мене. Пінні Джуніор, третій є. Ну виходь, є, це сухий матч для Канте, друзі. Це сухий матч для рарного Канте, можна сказати. І я одразу отримую плюс один. Є, прекрасно. Енголо, енголо, Канте. Плюс 5 пейс одразу. Сильно. Просто зараз перемогти з різницею. Плюс 2, і Канте вже на максималках. Бруно Фернандеш і Віцель, Воткінс і Грізман. Добре. Джуд.
Який вибір позиції від Каріма Бензема? Це просто щось прекрасне. Як я загнав туди Бензема, як знайшов передачі 1-0? Канте, дивися. Впізнаю. Офсайду нема, офсайду нема. Онсайд. Сональдо, Сональдо. Є плюс 2. Є плюс 2 для Канте, Максимена навіть не видно. Ми настільки кайфуємо від Канте, який летить до свого флешбеку. Неймовірно. Канте, дивись, що він робить. Максимен. Сен-Максимен, отримай передачу. Максимон. Максі. Мон. На. Максимон. Канте. Канте. Він дикий, бляха. Ти що робиш, малий? Слухайте, Максимен якийсь дуже наїджений. Сональдо, будь ласка. Все апнули Канте. Їдемо. Отримати еволюцію. Це найкраща еволюція, бляха. Всього лише 2 матчі. Я 10 хвилин десь витратив на те, щоб качнути так Канте. Ударів нема, ну то нічого. Золоті перехоплення. А відбирає м'яч так, ніби в нього золотий єнот. Таке враження, що скрипти ще забули забрати з 19-ї, чи 18-ї навіть, 18-ї. Але Максимен реально після Родріго виглядає дуже на масі. Таким, що то не подобається. Хіба просто треба за нього з R1 бігати. Грізман рарний. О, знову Максимен. Ну, Максимен дуже швидко в команди повлітав. Ой. Ай! Тупа. Та то дупа. 0-2. За 20 хвилин. Оцей пас від Каріма Бензема. Яка краса, Карім, яка краса. Ну я рухаюсь як баклажан в захисті. О, бляха, щоб замість Данка когось туди вліпити, було б чудово. Бо Данк вже не дотягує. Добре. Карім Бензема! Як він все виконує? Як він все виконує? 2-2. Максимен обікрав. Сон. Прекрасна навісна від Максимена після того, як саме він обікрав там на фланзі. Браво! Браво, святий Макс. Чудовий крос. Канте, як він ті мічі вирізає, бляха пекінес. Ай-яй-яй. Сон, сон! Ти, бляха, вистояв! І на Бензема. І Карім. The Dream. 4-2. Ах ті французи! Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй! І ще один гол від Каріма Бензема після передачі знову Максимена. В нього дуже хороші навісні передачі. І коротенькі, і довгі. Скільки він вже асистував? Та лише в цьому матчі, по-моєму, як не тричі, то двічі точно. 3 асисти. 3 асисти. Хто б міг подумати, ми знову побачилися з Кайлом Уокером. Але в мене трошки забагато золотих стало, чат. То не гарно FC. То тільки на трошки для Максимена і Канте. Я відчуваю, що Данк не дотягує зараз. При таких розкладах. І Клос нам на неповній хімії сумнівний. Зрештою, саме такі розклади зможе повторити хтось із моїх глядачів, хто збирає дешевші команди, там Бензема, Канте, Максимен і рарне золото. Ой-ой-ой-ой-ой, як потужно. Ого, Лусі Облан. Ото футри зіграв я в шоці. Я навіть не встиг побігти. Поганий тайм, я в атаці мало зробив. Є! Класична в FC 24-1-1. Ох, Канте. А ось і Сон. Після передачі від Канте 2-1. Перевертаємо цей матч. Дуже непростий матч. По першому таймі виходило малувато. Максимен!
Алан Сен-Максимен, ось цей скоптьорн, як він там був потрібний. І Максимен, 4-1 GG. Максимен без офсайду. П'ятий гол. І ще один асист для Максимена. 10-32. Розшифруйте. Райс, Блан. Блан в центрі поля. Туре в оренді. Сміт, 89-та. Бляха, суперник грає в 5. Я в шоці. Блан у нього центральний захисник. Опа. Соналдо 1-0. Чудове закидання, і тепер автобус мав би відкриватися. Трішечки посмикали. Сюди-сюди. Виходимо, хлопці, виїжджаємо з зупинки. І зайшли. Фол. Віні Джуніор. І перевага стає дуже і дуже комфортною. Що в нас поки що є? Я не знаю, як я буду грати далі, але проміжний висновок по Максимену за 5 матчів, 2 голи, 6 асистів і дуже стійкий на ногах, сила 77. Народна збірка, яку треба збирати. Якщо є французи, треба збирати. Нема французів, ну може в ролі суперсаба комусь стане в нагоді, але на суперсабі хочеться пейсу трохи більше, як от в Мудрика є, як в Опенди є, хоча він близько, там 92. То недалеко, плюс його плейстайли з квікстепом. Він може як суперсап теж зіграти. Ну і Канте дуже приємно здивував. Я вже його повністю списав, він ще 2 асисти дав. Я не люблю гравців, які не допоможуть в атаці. У нього вибір позиції 72, фініш 64. Він не підіграє. Але позабирати плейстайл золотенький гачок на перехопленнях. Інтерсепшн. Грати можна. Коротше, лінком для Максимена там за 20 тисяч, така швиденька еволюція за 2 матчі. І залишається для них ще Бензема. Коротше, трикутник прикольний оцей. Номінально за цю збірку треба дати 50к. Мені здається, це дешево. Задешево для того, щоб відмовлятися. Але дивіться самі. Якщо відео сподобалось, то чекаю ваших вподобайок. Дякую за увагу. Почуємось, побачимось. Бережіть себе.